Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі ЮА Тернопіль. В студії працює ведуча Ірина Терлюк. У 5 джерелах у Бережанському та Збаразькому районах вода непридатна для вживання, повідомила начальник управління нагляду за дотриманням санітарного законодавства Держпродспоживслужби області Нінель Цяпа. За її словами, після грози з дощем і градом, яка була 28 квітня, працівники Держпродспоживслужби області взяли зразки води з криниць у підтоплених селах Бережанського, Збаразького та Козівського районах. 5 травня лаборанти відібрали воду із 16 джерел. У Бережанському районі перевищений рівень нітратів у воді у приватних криницях у селі Шибалин на вулиці Тернопільська, 7, і в селі Літятин на вулиці Центральна, 28. У двох джерелах на вулиці Нижня і Нижня, 2А. Непридатна вода для вживання також у Збаразькому районі, у селі Максимівка на вулиці Хатки, 24. Це перевищення не може безпосередньо призвести до гострих отруєнь, однак вживати таку воду є небезпечно, бо є нормативи показників цих нітратів мікрограм в кубічному дециметрі, а є перевищення досить суттєві. Говорити, що це є наслідком підтоплення, ми не маємо можливості, бо ми не мали попередніх даних. Однозначно не то, що не рекомендується, категорично забороняється вживати таку воду дітям раннього віку, до 3 років. Очистити воду у криницях мають їх власники, каже Нінель Цяпа. За її словами, перевіряли воду також у джерелах централізованого водопостачання. Вона безпечна. З 28 до 30 квітня у Бережанському, Підгаєцькому, Збаразькому, Козівському та Зборівському районах пройшли дощі та грози з градом. У Тернополі випало 2-місячні норми опадів. На півдні області на 85% більше, на півночі на 40%. Повідомила метеоролог обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. В області підтопило 160 обійсть, розповів голова облдержадміністрації Степан Барна. 106 волонтерів зголосилися провести найбільший урок у світі на Тернопільщині. Акцію організовують представники молодіжної організації ISEC для того, щоб розповісти молоді про цілі сталого розвитку, ключові напрямки розвитку країн, що були ухвалені на саміті ООН. Урок відбудеться 16 травня більш як у 130 країнах світу, повідомила організатор Лілія Слома. В Тернополі захід відбудеться у 20 школах, а також планують залучити 25 шкіл області. Це буде в інтерактивній формі, діти не запам'ятовують по-іншому. Спочатку буде короткий вступ про цілі сталого розвитку, буде перегляд відео. Ми будемо запитувати дітей, які вони вважають зараз є проблеми в світі, ми будемо пояснювати, і тоді вже розпочнемо сам урок більш сфокусований на певні цілі. Конкретно ми будемо націлені на 9-ту, 11-ту та 12-ту цілі. Цілі сталого розвитку – це кругова економіка, це те, як можна використовувати ефективніше ресурси, це те, як потрібно менше загалом використовувати ресурсів. 11 травня відбудеться спеціальна підготовча конференція для цих амбасадорів. Вони будуть, ми повністю їх будемо готувати до уроку. 15 тисяч гривень на проведення найбільшого уроку в світі на Тернопільщині виділять з обласного бюджету, повідомив начальник управління сім'ї та молоді облдержадміністрації Ігор Чорний. Кошти будуть там для шифрованого подірочної продукції підготуватися дітям. Крім того, йдуть кошти на перевезення, бо там дітям потрібно проїхати за проїздом. Ось в основному буде компенсація. Проєкт «Найбільший урок у світі» стартував у листопаді 2017-го. Ціль всесвітньої ініціативи – провести і ознайомити дітей у всьому світі із глобальними цілями. В Тернополі такий захід проведуть 2-й рік поспіль, зазначив начальник управління сім'ї та молоді облдержадміністрації Ігор Чорний. Дитина війни Ольга Титова зараз зустрічається зі школярами 4-ї школи Тернополя до Дня пам'яті і примирення, який відзначатимуть 8 травня. Вона розповідає учням про роки війни. Жінка із 1937 року була вивезена в Німеччину, її батьки обоє воювали. Про це нам повідомила вчителька історії Тернопільської школи номер 4 Оксана Петкова. На зустрічі перебуває наша знімальна група, тож більше слухайте про це у нашому наступному випуску.
10 тернополянок пенсійного віку взяли участь у майстер-класі із виготовлення маків. Провела його інструктор із трудотерапії Неля Торожнюк. Вона показала, як із різнокольорового паперу виготовити символ пам'яті та примирення. Такі заходи розповіла завідувач відділення Тернопільського міського територіального центру соціального обслуговування населення Марія Бісовська. Тут проводять щоденно. І на завершення про погоду. Протягом дня на Тернопільщині прогнозують хмарну дощову погоду, вітер північно-західний, помірний. Вдень посилиться до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря протягом дня від 5 до 10 градусів тепла, у Тернополі від 6 до 8 градусів тепла, повідомила синоптик Оксана Озимків. І про погоду наступні дні вона розповість далі. 8 травня погода буде хмарною та з проясненнями, істотних опадів не передбачається. Північно-західний вітер 7-12 метрів за секунду. Температурні показники вночі становитимуть 1-6 тепла, на поверхні ґрунту можливі заморозки 0-3. Вдень чекаємо 9-14 градусів тепла. 9 травня хмарно та з проясненнями, без істотних опадів. Південно-східний вітер слабкий. Температура повітря вночі 1-6 тепла, на поверхні ґрунту заморозки 0-3, вдень 11-16 градусів тепла. 10 травня хмарно, часом дощ, південно-західний вітер помірної швидкості, нічна температура повітря становитиме 4-9 тепла, вдень 12-17 градусів тепла. 11 травня хмарно та з проясненнями, істотних опадів не передбачається, південно-східний вітер 7-12 метрів за секунду, вночі температура повітря 4-9 тепла, вдень підвищиться до 15-20 градусів. І на цьому у мене все. Наступний наш випуск. Дивіться о 17-й годині. Також наші новини можете переглядати на сторінці у Facebook UA Тернопіль, на нашому сайті і на нашому YouTube-каналі. І залишайтеся разом з нами, щоб знати найважливіше. До зустрічі!